Тіло вдалося ідентифікувати лише за тестом ДНК. В обласному центрі попрощалися із військовослужбовцем. У Хмельницькому зафіксували масовий мор риби у південному Бузі. На Хмельниччині одностатева пара хоче узаконити стосунки. Синочку, ти ж на мене дивишся, а я помогти тобі нічим не можу. Юрій Годущан, 1981 року народження, загинув на російсько-українській війні 25 грудня 2022. І відтоді до 28 серпня 2023 року протягом 8 місяців його мати не знала, що її сина немає в живих. З військкомату повідомили, капітан Юрій Годущан, виконуючи бойове завдання під Бахмутом, зник безвісти, розповідає сусідка матері Надія Маринич. Матуся Галина Олександрівна Годущан шукала його 8 місяців, зверталася в різні служби. І кругом було таке байдуже мовчання. Аж доки через півроку зробили ДНК з донечки, з Латочки. І ДНК співпало 99,9. До свого останнього бою, в якому склав голову, офіцер воював на Запорізькому і Херсонському напрямках та кожного разу переконував свою матір, що в нього все гаразд і що перемога неодмінно буде за Україною, каже його сусід Віктор Бондарчук. Скільки він мамі допомагав, скільки він за маму турбувався, переживав вже, будучи офіцером. Дуже важко сьогодні і нам, і мамі пережити це горе. І не знаємо, ще скільки такого горя на нас звалиться. Співчуваємо родині. Попрощатися з захисником прийшли й незнайомі з загиблим жителі громади. Олена Кенц, директорка освітнього закладу, розповідає, семеро випускників їхнього ліцею віддали життя за Україну. А ми всі – одна єдина величезна громада, одна єдина сім'я, яка повинна підтримувати хоча б своєю присутністю тих людей, які сьогодні втратили найдорожче життя своїх дітей. Тому що це нас болить, тому що це всі наші діти. І нам не байдуже, що відбувається. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Це все усіяно дохлою рибою. Подивіться, скільки риби. Відео із сотнями великих і малих дохлих риб у середмісті Хмельницького оприлюднив вчора у Фейсбуці голова громадської організації річки Хмельниччини Віктор Карван. Кожна гідроспоруда і водосховище має режим роботи водосховища. Це хтось має контролювати. На сьогоднішній день ми прийшли до висновку, що його ніхто не контролює. І наслідки ви бачите тут. От бачите? Дохла риба. Це не щось нове, розповідає Віктор Карван. Така картина на південному Бузі повторюється. І цього разу передумови до рибного мору, каже, помітив раніше. Тижня два назад я був от в тому районі, там, де ті патики, це все. Просто хотілося пройтися і подивитися, в якому стані тут річка. Вже на той період вода була стояча. Я був на трудовій і був тут, вода була стояча. Тобто потрібно вже було тоді, щоб хтось контролював і відкрив наше водосховище і давав проток води. Тому що існує таке поняття, як санітарний пропуск і екологічний пропуск. Чоловік називає дві основні причини загибелі риби у руслі Південного Бугу. Перше – це фікальні стоки, і друге – це нехватка кислороду. От була засушлива погода. Туди поступали фікальні стоки. Вони потім сюди, по цим всім трубам, з одної сторони, з другої сторони зливалися сюди і осідали тут. Проточності води немає, немає обміну, як то кажуть, води і кислород падає. Хмельницька міська рада створила спеціальну комісію з дослідження цього питання. До її складу увійшли представники рибоохоронного патруля, екологічної інспекції, а також міського управління Держпродспоживслужби, розповідає головний спеціаліст відділу з питань екології і контролю за благоустроєм міста Роман Міцинський. Будемо проводити візуальне обстеження, замір кисню води і буде здійснювати відбір проб для аналізу. Представниця Держпродспоживслужби міряє рівень кисню у воді. Він нижче. 1,6. 1,6.
Хоча б три. А, почекаємо, скільки там, чотири були? Там чотири. Хоча б тройка клана. Нами буде визначено видовий склад загиблих водних біоресурсів, проведено їхній підрахунок. Потім ми комісійно складаємо акт з всіма представниками, які входять в комісію. Акт буде направлено на Державну екологічну службу для проведення розрахунку шкоди, яка завдана загибелю водних біоресурсів, також на Держпродспоживслужбу і на поліцію для виявлення фактів, які спричинили. Головна спеціалістка відділу іхтіології каже, останній раз загибель водних біоресурсів у Південному Бузі фіксували у травні цього року. За словами Романа Міцинського, результати обстеження будуть відомі через 5 днів після проведення усіх лабораторних досліджень водойми. Валерія Корій, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Я тобі гарантую, що й багато класних емоцій. Безмежна кількість кохання та турботи. Скажи, пожалуйста, ти одружишся зі мною? Так! На цьому відео Яна Халамандра з Кам'янця-Подільського приймає пропозицію руки і серця від Віки Обламської. Я взагалі цього не очікувала. Якби я, можливо, очікувала щось, то я би якось морально підготувалася, і в мене би не була така криклива реакція, бо я просто, якщо чесно, була шокована. І я була дуже щаслива від того, що все сталося саме так, як я Віку про це просила. В Україні закону про шлюб між одностатевими партнерами немає, говорить юристка Анастасія Площинська. Є стаття 51 Конституції України, яка говорить нам про те, що в Україні шлюб ґрунтується на вільній згоді, вказано чоловіка та жінки. Немає будь-яких зазначень щодо жінки та жінки, чоловіка чи чоловіка. У тому, що в Україні з'явиться закон, який регулюватиме одностатеві стосунки, Віка Обламська каже, не сумнівається. Ми настільки щиро віримо в те, що він буде прийнятий, що попри всі негаразди, ми залишаємось тут, в нашій країні, підтримуємо наші збройні сили, підтримуємо економіку нашої держави, продовжуємо жити і розвиватися саме в Україні. Під час воєнного стану вносити зміни до Конституції України заборонено. Питання ж щодо узаконення одностатевих стосунків, каже юристка Анастасія Площинська, в державі порушувалося неодноразово. У березні цього року законопроєкт про інститут реєстрованих партнерств, націлений, зокрема, на протидію дискримінації людей за орієнтацією, знайшов як схвалення, так і обурення в суспільстві. Петиція за реєстровані партнерства для одностатевих і різностатевих пар зібрала 25 573 голоси з 25 тисяч необхідних. Петицію проти реєстрації одностатевих шлюбів підтримали 26 852 людини. З точки зору міжнародного законодавства, і в тому числі Стамбульської конвенції, конвенції, які на рівні міжнародному забезпечують протидію дискримінації. Також практики Європейського суду з прав людини все ж таки не повинно бути обмежені для людей, які проживають однією сім'єю, незалежно від статі і від їхньої сексуальної орієнтації. Віка Обламська, Яна Халамандра разом живуть 5 років. Узаконити стосунки, розповіла Віка, хоче, щоб її партнерка за будь-яких обставин не була обмежена в правах і могла бути поряд. Ми не просимо шлюбу, ми не просимо, щоб нас в церквах вінчали, чи ще щось. Ми просимо мати можливість бути одне одному не ніким. Віці розповіла, подобається дарувати людям емоції, вона веде свята. Яна переганяє автомобілі за кордоном, любить швидкість. Дуже хочу потрапити в Академію Формули-1, наганяти на машинках. І це треба робити бігом, поки я молода, щоб я вспіла все, що треба. Разом пара мріє жити в мирній Україні. Хочеться, щоб закінчилась війна, саме більше. Ярослава Антошевська, Алла Самойленко, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Пішли дівчата, стурбовано йдемо, розмовляємо. Одна з останніх сцен документального фільму «Провідник Волох» знімається у лісі неподалік станції Нестерівці, що на Дунаєвеччині. Саме тут, за архівними даними, ховались бійці УПА. Одна з акторок, Олена Брилінська, грає зв'язкову, що несе провізію на місце привалу повстанців. Вона – онука жінки, що могла бути зв'язковою УПА. Виходить, що моя бабуся була дотична, Боднар Ольга.
Але як, наскільки це вона була в цьому, я всієї правди не знаю. Про це не можна було навіть розповідати. Наступну сцену знімають на самій станції Нестерівці. Сюди за сюжетом керівник Дунаєвецького проводу Петро Щербатий привів повстанців на відпочинок. Їм на той час допомагав обхідник станції, хата якого збереглась до цих часів. Акторка фільму Лідія Боднарчук, що бере участь в цій сцені, з родини Петра Щербатого. Говорить, в дитинстві знала лише, що такий чоловік в їхній сім'ї був, але ні слова про УПА. Ну, тоді, як ми ще ходили в школу, все тоді такі часи були, про московитих ми цих нічого не знали, нам не розповідали. Це було табу. Головну роль керівника Дунаєвецького проводу УПА грає керівник Дунаєвецького туристично-краєзнавчого центру Ігор Хитрюк. Його герой – вчитель сільської школи в Зеленчому, що на Дунаєвеччині. Під час Другої світової війни вирішує вести підпільну діяльність проти німецьких окупантів, а після відходу гітлерівців – проти радянської влади. По хроніці подій ми бачимо, що це людина-лідер, яка зорганізувала величезну кількість повстанців, величезну кількість людей, які з 43-го року і до 47-го, 47-го року вели бойові дії на теренах Дунаєвеччини. На превеликий жаль, всі повстанці, хто загинув, хто попав до рук НКВДистів і у засланні загинув. Режисер-постановник фільму Василь Горбатюк розповідає, знімали на території Хмельницької та Тернопільської областей, де діяло підпілля УПА. Одяг та декорації для відтворення тих часів збирали з колекції місцевих жителів. А всі актори – аматори, яких захопила ця історія. Люди з великим задоволенням хочуть проявити себе в акторських діях. Мені подобається, як вони з захопленням ставляться до своїх невеличких ролей. Я бачу, як вони намагаються втілитися в свої герої. За його словами, прем'єру фільму планують на кінець вересня. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Я бажаю нашим Збройним силам України сил та відваги продовжувати боротися, продовжувати нищити ворога і звільняти українські землі. Адже я сама ветеранка, я була на війні. І я знаю, як моментами буває важко продовжувати боротьбу. Також я бажаю поваги від кожного українця до наших військових, як зараз, так і після війни. Коли я перебувала у Сполучених Штатах Америки як дипломатка, я йшла по вулиці у військовій формі, і до мене пересічні люди звертались зі словами «Thank you for your service» – «Дякую за твою службу». Я вважаю, що це наш обов'язок – поважати кожного воїна, адже саме завдяки їм ми зберегли Україну. Наша перемога – це безумовно не якийсь один день. Це стрічка новин без оголошених матеріальних зборів. Це стрічка новин без фотографій з чорними стрічками. Це коли немає потреби у маскувальних сітках та амуніції для Збройних сил України. Я після поранення знаю, який складний шлях будуть проходити наші ветерани по реабілітації та реінтеграції. Для мене перемога – це кожен ветеран та ветеранка, адаптовані до мирного життя. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький».
Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.